О 8 ранку по всій Україні відкриваються виборчі дільниці. Ми знаходимося на Дніпровському житловому масиві «Червоний камінь». За моєю спиною 96-та школа. Тож із першими виборцями заходимо всередину. Чому ви так рано прийшли голосувати? На роботу треба йти. А я повинна їхати на дачу. Поэтому я решила, а вдруг я там задержусь, значит, я приду очень рано, свое мнение выскажу в бюллетне, и тогда я буду спокойна и свободна. У меня еще рабочий день, поэтому в первую очередь пришла проголосовать, потому что это очень важный день для нас, для страны, для народа. Чому так рано? Потому что есть справа, есть тренування. Чому важливо голосувати? Тому що це наше будущее, потрібно приймати рішення зараз. А як же? Все одно я сподіваюся, що від нас щось залежить, і все. Не бувало ще і разу, щоб я не голосувала. Я йду от з чувством відповідальності. Я одного кандидата, коли услышала, я сказала, тільки він. І все. У нас три дома на участке, 2019 чоловік. Ну, на даний момент приблизно в районі вже 200 чоловік у нас проголосувало. Це з 8 до 8:30. На цю годину порушень у 96-й школі не фіксували. А от питань люди ставлять багато. В будівлі аж три дільниці. Більшість виборців плутається з номерами. Я зробила свій вибір, мої колеги також голосують раненько по всіх куточках Дніпропетровщини і навіть за її межами. Як справи на їхніх дільницях, вони розкажуть самі. Павлоградська виборча дільниця номер 120-858 36-го територіального виборчого округу відкрилась вчасно. За словами голови, станом на 8:15 порушень не виявлено. 7:15 рівно відкрилися, в присутні 9 спостерігачів, відкрили сейф. Видали бюлетні, їм нам видали 1998 на дільницю. Я голосую в Піщанській ОТГ у селі Піщанка, у будинку культури. Зараз майже 9 година ранку, людей ще не зовсім багато, проте все минає спокійно. Свій голос я вже віддала. Я голосую у Запоріжжі, тут на виборчій дільниці у будинку культури імені Шевченка. Станом на 8:12 вже встигло проголосувати близько 20 людей. Здебільшого це люди похилого віку. Питань до роботи виборчої комісії у виборців поки що не було. Спостерігачі повідомляють про відсутність порушень. Повертаємось на Дніпропетровщину. Тут, за даними Комітету виборців України, деякі дільниці відкрилися з кількахвилинною затримкою. Причина – тривале пломбування виборчих скриньок. Запізнення до 15 хвилин не критичне, кажуть експерти. Однак близько 5 дільниць затримали відкриття на півгодини. Причини будуть з'ясовувати. Стосовно явки, вона поки що систематично не збиралася, але ми можемо сказати, що в сільській місцевості у нас вже підходить вона десь до 10%, от станом на 10-ту. А в міських територіях ця цифра поки що збирається, але вона не буде більшою, ніж там 5%. Дев'ятий канал продовжує стежити за перебігом виборів. Наступний випуск новин чекайте о 16:15.